вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. І ось головні теми випуску. Подільсько-Воскресенський 70% готовності. Рух переправою обіцяють запустити до кінця року. На якому етапі роботи? Останні дні жетонів у метрополітені розповіли, коли каси повністю перейдуть на продаж QR-квитків. І скільки ще діятимуть зелені картки. Україна припиняє авіасполучення з Китаєм через коронавірус. Останніми двома рейсами з Піднебесної заберуть українських туристів. Коли? Вона пережила зґвалтування, приниження і біль, але сприйняла випробування долі як дар. Знамениті телеведучі і мільярдерці Опрі Вінфрі сьогодні 66. Сьогодні з сербами, завтра із чехами. Донецький «Шахтар» проводить спаринги на зборах у Туреччині. Як готуються гірники до 1/16 фіналу Ліги Європи. Автомобільний рух Подільсько-Воскресенським мостом відкриють вже до кінця цього року. У цьому запевнив Віталій Кличко під час інспекції будівництва. Нехолодна зима без снігу дозволяє активно будувати переправу. На якому етапі роботи Богдан Бур'яненко бачив. Готовність 70% до відкриття 11 місяців. На Подільсько-Воскресенському основну частину робіт уже виконали. Арку з'єднали, більшість естакад збудували. Лишилось завершити з'їзди і ділянку мосту на Русанівських садах. Близько 250 працівників сьогодні працює на об'єкті, 50 одиниць техніки працює на об'єкті. Такі темпи і кількість робітників на сьогоднішній день задовільняють повністю поставлені завдання щодо того, щоб пропустити рух автомобільного транспорту. На будмайданчик привезли перші 4 ванти. Загалом міст триматимуть 68 канатів німецького виробництва. Монтувати підвіси завершать до середини літа. У теплу пору споруду асфальтуватимуть. Використають гусасфальт. Це технологія одна з новітніх, це технологія, яка використовується сьогодні у всьому світі, яка має більш збільшений експлуатаційний термін і більш високі експлуатаційні якості. Навіть гарантія складає 10 років на ці суміші, але при правильному конструктиві і вкладанні, по-перше, по-друге, при правильній експлуатації, такі покриття слугують і 15, і 20 років. Цього року місто виділить майже 3 мільярди гривень на завершення будівництва першої черги. Фінансування передбачено на цей рік, і я переконаний, що збою в роботі у нас не буде. В кінці року будемо відкривати автосполучення між лівим та правим берегом по Подільсько-Воскресенському мосту. Також хочу наголосити, що розрахункова кількість 60 тисяч автівок за добу будуть переїжджати по цьому мосту. Заплановано здійснити в поточному році рух автомобільного транспорту по Подільському мостовому переходу на ділянці від Подолу. Це через заїзд на Подільський мостовий перехід з вулиці Верхній та Нижній Вал. По всій трасі, по якій ми щойно проїхали з вами і побачили, і транспортний зв'язок – це зі з'їздами на розв'язку Бальзака-Ватутіна. Наступна черга – виїзд мосту на проспект Алішера на воді. Над нею працюватимуть вже наступного року. Також після відкриття авторуху візьмуться за гілку метро. Будівельники кажуть, експлуатуватимуть міст 100 років. Богдан Бур'яненко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Не те, чим можна пишатися. Київ потрапив у топ в переліку міст з найбільшими заторами. Про це свідчать дані щорічного рейтингу Traffic Index 2019 від компанії, що виробляє навігатори та програмне забезпечення для них. Якщо брати по світу, то українська столиця за рівнем заторів на 12-му місці. Загалом аналізували ситуацію у 416 містах з 57 країн. За минулий рік трафік на дорогах Києва зріс на 7%. Перше місце в індійського Бангалора. Ну, якщо ж дивитися лише на Європу, то ситуація ще гірша. Ми у топ-трійці з найгіршим трафіком. На першому місці Москва, а за нею Стамбул. Київський метрополітен назвав останній день використання жетонів – 31 березня цього року. Вже у квітні в касах їх перестануть продавати зовсім. Зелені пластикові картки функціонуватимуть довше – до 31 березня 2021 року. На заміну жетонам вже є QR-квитки, їх продають на 10 станціях метрополітену. І
так само з квітня столиці можуть скасувати місячні проїзні квитки на різні види громадського транспорту. Натомість планують увести єдиний проїзний документ. Він може бути з обмеженням і без обмеження кількості поїздок. Відповідний проєкт розпорядження опублікували на сайті столичної мерії. І ось що пропонують. Отже, вартість місячного квитка на проїзд в автобусах, трамваях, тролейбусах, фунікулері та метрополітені без обмеження кількості поїздок становитиме 1300 гривень. 650 для студентів і для учнів він удвічі дешевший – 325 гривень. В проєкті розпорядження вказано, що квитки з обмеженням кількості поїздок в автобусах, трамваях, тролейбусах, фунікулері, метрополітені та в міській електричці коштуватимуть 290 гривень на 46 поїздок протягом місяця, 390 гривень на 62 поїздки, 575 гривень на 92 поїздки і 770 гривень на 124 поїздки. Також мають вести добові квитки на проїзд у всіх видах транспорту. На 24 години він буде коштувати 100 гривень, на 2 доби – 150, а на 3 – 200 гривень. При цьому кількість поїздок без обмеження. Тарифи на разові поїздки залишаються незмінними – від 6 гривень 50 копійок до 8 гривень, залежно від кількості одночасно придбаних поїздок. Проти коронавірусу усіма можливими засобами китайці намагаються уберегтися від хвороби пластиковими пляшками. Їх одягають просто на голови. У соцмережах з'явилися світлини, що демонструють винахідливість мешканців. По крамницях та на вулицях люди ходять, наче інопланетяни в імпровізованих скафандрах. Усе, аби лише уникнути зараження смертельно небезпечним коронавірусом. А в Україні задля попередження захворюванням знезаражують станції метро та вагони. Щодня їх мають спеціальними дезінфекційними засобами. Але у прес-службі Київського метрополітену зауважують, так роблять щороку, узимку, під час епідсезону вірусних захворювань. Чим проводять дезінфекцію, розповіли столичним новинам. Кожного дня, окрім звичайного прибирання, яке проводиться, проводиться додаткового прибирання з дезінфікуючими засобами. Використовуються такі засоби, як тентамін, тентамін плюс, і ними відповідно обробляються всі поверхні, підвіконня касових вікон, дверні ручки, поручні ескалаторів. Вагони обробляються в депо, коли заходять в депо, і перед видачею на лінію вже повністю чистий рухомий склад. Україна припиняє авіасполучення з Китаєм, лише забере звідти своїх туристів. Авіакомпанія МАУ відправить до Китаю два останні заплановані рейси з програми, яку довелося перервати через спалах коронавірусу. Як повідомили у прес-службі компанії, перший літак полетить до Саньї завтра, другий – 3 лютого. Після цього МАУ припинить усі рейси до Китаю, орієнтовно до 24 лютого. А компанія SkyUp уже призупинила авіарейси до Піднебесної, попередньо до 28 березня. Тим часом коронавірус і далі швидко поширюється світом. Уже підтверджено 6057 випадків, 132 із них летальні. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Крім Китаю, вірус зафіксували у 15 країнах світу. До України небезпечна недуга ще не дісталася. На Оболонському проспекті орендар до смерті побив господаря квартири, в яку винаймав кімнату. Тіло мертвого чоловіка знайшла співмешканка і повідомила поліцію. За попередньою інформацією, між чоловіками розгорілася сварка, після чого орендар відлупцював власника квартири палицею і ліг спати. Від отриманих травм господар помер. За скоєне 56-річному чоловіку з Миколаївщини загрожує до 10 років в'язниці. Правоохоронці затримали чоловіка 63-го року народження, уродженця Миколаївської області, за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу та оголосили про підозру у злочині за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі. 10-річного хлопчика з Білої церкви знайшли. У попередніх ефірах ми повідомляли про розшук Нікіти Нагорного, який вчора пішов з дому і не повернувся. Поліцейським вдалося знайти дитину. Як з'ясувалося, він утік від матері, яка зловживає спиртним. Прихисток школяр знайшов у родині свого однокласника. І дивіться далі у випуску. 300 юнаків проти кількох тисяч озброєних вояків більшовицької армії. Герої Крут, пам'ятаємо. Протест людей з інвалідністю. Уряд планує змінити схему державного фінансування деяких об'єктів. До чого це може призвести?
Дорога до пейзажної алеї більше не світиться. Нові перила пошкодили вандали. Кому завадило чи, може, знадобилось LED-освітлення? Чоловіча збірна України з тенісу проведе свій перший цьогоріч матч у Кубку Девіса у березні. Хто суперник? Героїв бою під Крутами вшановує сьогодні Україна. 102 роки тому на Чернігівщині біля залізничної станції Крути відважні хлопці студентського куреню стримали величезне військо червоноармійців. Їх було лише 300 проти 4000 добре озброєної армії Муравйова. Але позад них за 130 кілометрів від місця бою був Київ, і вони готові були полягти, але не поступитися ворогу. Як вшановували героїв Крут сьогодні у Києві, Вікторія Кисельова розповість. Їх було лише 300 проти багатотисячного більшовицького війська. Втім, навіть така перевага муравйовської навали, яка йшла з Росії, не змогла здолати молодих, інтелігентних і самовідданих українських студентів, які ціною власного життя захищали свою країну. Минуло 102 роки, а битва під Крутами і досі залишається прикладом мужності юних. Нікому було захищати Київ, і тому саме ініціатива студентів, ініціатива української молоді створити курінь. Вона була якраз дуже вчасною, і саме завдяки цьому куреневі відбулася Крутянська битва, яка зупинила наступ Муравйова на Київ. Українські гімназисти і студенти протягом 5 годин чинили опір більшовицькій орді. Цей бій затримав горлорізів Муравйова на 4 дні, які зіграли вирішальну роль в історії. Своїми життями, які вони поклали під Крутами, вони дали можливість визнати Українську Народну Республіку на Берестейських переговорах якраз з центральними державами. Тобто цей подвиг, ця жертва, вона була недаремною, бо завдяки цьому утвердилася на міжнародному рівні Українська Народна Республіка. За різними даними, під Крутами склали голови від 70 до 100 патріотів, 27 потрапили у полон. Озвірілі більшовики повибивали їм зуби, викололи очі, а потім вбили. Поховали героїв лише після визволення Києва від червоних 19 березня на Аскольдовій могилі. Зараз про це нагадує символічний хрест. Та навіть мертві крутянці не давали спокою більшовикам. У 30-ті роки вони зруйнували цвинтар. Лише двох студентів – Володимира Наумовича і Володимира Шульгіна – вдало перепоховати на Лук'янівському кладовищі. Бій під Крутами – це ознаменування початку відродження, воскресіння української нації до боротьби за українську державу. В певній мірі це так є, бо ми знаємо, що після бою, поразки під Полтавою, ось ми не бачили таких дійсно визначних боїв, де б українці полягли за українську державу. Страчують життя за українську державу її сини і сьогодні. Боротьба проти Росії триває вже майже 6 років. Як і століття тому, відважні стоять у бою до останнього, не схиляючи голови проти давнього підступного ворога. Вікторія Кисельова, телеканал Київ. Більше сотні людей з інвалідністю вийшли сьогодні на акцію протесту під Міністерство соцполітики. Закликали урядовців не забирати фінансування у Всеукраїнської громадської організації УТОС. Йдеться про державну фінансову допомогу на непромислову сферу. Утримання баз відпочинку, бібліотек, клубів, гуртожитків. Люди побоюються, що від зміни схеми фінансування гроші до них не доходитимуть. Чому? Наталка Білогурова з'ясовувала. З плакатом під стінами Мінсоцполітики разом з іншими утосівцями стоять і учасниці хору «Світлиця». Завдяки товариству сліпих вони мають місце для занять та концертів і керівника. Він єдиний отримує зарплатню 1000 гривень. Якщо кошти розподілять по-новому, за цю 1000 доведеться змагатися в конкурсі. Щоб заплатити нашому керівнику, це нашому музиканту, ми повинні унижатися, плакати, стояти тут перед цією будівлею на колінах. Учасники просто співають і все, приходять і все. І за ці копійки, і ще уставляти конкурс. Хто буде конкурсувати? Ну скажіть, пожалуйста, хто буде оцінювати це? З
Сьогодні кошти для людей з порушенням зору виділяють напряму всеукраїнські громадські організації УТОС. І це не лише локації для відпочинку людей з інвалідністю, а й робочі місця. Майже 1500 утосівців працюють саме в непромисловій сфері. Але в Мінсоцполітики пропонують з наступного року розподіляти гроші на конкурсній основі. Проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день 90% фінансового ресурсу виділяється окремим громадським організаціям. Без проведення конкурсу, без аналізу того, що вони виконують, що відбувається. На сьогоднішній день є позиція така, що потрібно реалізувати конкурсний підхід для того, щоб розподіляти ці кошти по заходам, які планується реалізувати. Новий розподіл коштів стосується не лише УТОСу. Всі гроші, які держава виділяє на непромислову сферу для людей з інвалідністю, розподілятимуть між різними громадськими організаціями. Наразі в Україні їх зареєстровано більше 500. Є фейкові організації, але вони також будуть брати участь у цьому конкурсі. І цілком можливо, що вони будуть ці конкурси вигравати, хоча там зовсім немає фактично інвалідів. Як проводитимуть конкурси, за якими критеріями обиратимуть переможця, незрозуміло. Умов його поки немає. На сьогоднішній день ми тільки застосовуємо ідею, ще немає конкретних пропозицій, ще немає конкретно нічого. Тобто ми говоримо про те, що це власне і є процедура громадського обговорення, але вона може бути або сприйнята, або не сприйнята. Наталя Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Нові поручні уздовж нещодавно збудованих сходів до алеї художників більше не світяться. Цієї ночі хтось повиривав з перил елементи ледосвітлення. Нині поліція перевіряє відео із камер спостереження на прилеглій території. Сподіваються, з їхньою допомогою знайти зловмисників і притягнути до відповідальності. За словами голови Подільської райадміністрації Віктора Смирнова, уся ця територія охоплена зоною відеоспостереження, тому знайти вандалів цілком реально. Нові сходи від Андріївської церкви до алеї художників відкрили лише кілька місяців тому, торік у вересні. Американській телеведучій, актрисі, продюсерці та громадській діячці Опрі Вінфрі виповнилося 66. Її називають найвпливовішою жінкою шоу-бізнесу. Опра стала першою в історії темношкірою ведучою вечірніх новин і мільярдеркою. Але шлях до успіху був непростим. Опра Вінфрі народилася в маленькому містечку Костюшка в штаті Міссісіпі. До 6 років її виховувала бабуся, доки мати влаштовувала особисте життя. Коли ж вона повернулася, дівчинка її просто не впізнала. Саме тоді почалися страждання маленької Опри. 9-річну її вперше зґвалтував двоюрідний брат, потім його друзі та рідний дядько. У 14 вона завагітніла та втекла з дому, намагалася вкоротити собі віку. Натомість стався викидень, дівчина отримала вирок безпліддя. Випробування – це дар. Вони змушують вас шукати новий центр ваги. Не варто боротися з ними, варто тільки знайти новий спосіб піднятися. Перетворіть свої рани на мудрість, це вилікує вас. Через усе життя Опра пронесе дві обіцянки – не допустити бідності та домагань і в своєму житті, і в житті інших. На щастя, за освіту дівчини взявся батько, вона вступила до університету. І вже у 17 працювала на радіостанції, згодом стала першою темношкірою репортеркою. Далі телеведучою новин, проте її звільнили через надмірну сентиментальність. Але саме завдяки вмінню співпереживати людському горю, Опра стане найпопулярнішою ведучою у світі. Її шоу дивляться у 140 країнах. Ключ до реалізації мрії – зосередження не в успіху, який ще не настав, а значимість. Тоді навіть маленькі кроки і маленькі перемоги на вашому шляху отримують більше значення. Неважливо, хто ти і звідки ти, здатність перемагати починається з вас. Завжди. Коли ви недооцінюєте те, що робите, світ недооцінюватиме вас. Варто зрозуміти, що ви отримуєте у житті те, на що у вас є сміливість просити. Опру називають найвпливовішою жінкою світового телебачення. Її статки оцінюють у понад 4 мільярди доларів. Їй навіть пророкують президентство, якщо вона запропонує свою кандидатуру. Але головне, Вінфрі самотужки, побудувавши власне життя, надихає до змін мільйони людей. Ольга Косилич, телеканал Київ. Зміна – відомий храм Пікет. У мережі шириться фото нової найпохмурішої кішки у світі. Її ім'я – Мяу-Мяу. Вона живе в Тайвані.
Господиня забрала кицю з притулку, коли тій було 10 місяців. Жінка запевняє, злій морді вірити не варто, адже насправді у м'яу-м'яу характер лагідний. Вона любить робити масаж і спостерігати за птахами. Нагадаю, кішка, яка отримала прізвисько Грампі Кет через похмурий вигляд, стала улюбленицею мережі і героїною незліченних мемів, але вона торік померла. І вже час для анонсованих у випуску спортивних подій. Євгенія Золотоверха з добіркою найважливіших. Залишайтесь і дивіться СТН 21. В ефірі «Спорт», мої вітання. Сьогодні донецький «Шахтар» провів третій спаринг на зборах в Туреччині. Гірники мінімально поступилися сербському «Пролетеру». Донецька команда грала експериментальним складом. Після сухого першого тайму «Пролетер» вийшов вперед на 49-й хвилині. Цей гол став єдиним у зустрічі. І вже завтра, 30 січня, «Шахтар» проведе заключний контрольний матч на зборах з чеською командою «Словацько». До цього донечани перемогли польський «Лех» 1-0 і зіграли в нічию 1-1 з сербською «Войводіною». Нагадаємо, 20 лютого «Шахтар» прийматиме «Бенфіку» у першому матчі 1/16 фіналу Ліги Європи. Ну і стало відомо, хто ж буде суперником «Динамо» на другому тренувальному зборі у Туреччині. Він розпочнеться вже цієї неділі, 2 лютого, там же в Белеку. І ось буде зіграно 6 спарингів. Перший відбудеться 5 лютого. Протистоятиме динамівцям «Олімпія» зі Словенії. Також будуть в суперниках норвежці «Стремс Годсет», «Борат» з Боснії, «Бате» з Білорусі, «Тубол» з Казахстану і «Динамо» Тбілісі з Грузії. Триватиме збір до 16 лютого. Ну а ось 12 лютого «Динамо Ю-19» прийматиме на міжнародній арені Загребське «Динамо» у плей-офф юнацької ліги УЄФА. Синьо-білі також перебувають на зборах у Туреччині і провели контрольний поєдинок з тамтешнім «Алтинордо». Кияни зіграли в нічию 1-1. Усі голи були забито у другому таймі і спочатку відзначилися господарі. Після пропущеного м'яча динамівці прискорили темп своїх атак і в одній з них Білошевський відновив рівновагу. Після цього білосині не збавили обертів і продовжували атакувати, маючи нагоду вирвати перемогу. Утім, рахунок до кінця матчу не змінився. Ну а чоловіча збірна України з тенісу на початку березня проведе свій перший у цьому році матч у Кубку Девіса. У плей-офф першої світової групи в Запоріжжі вони зустрінуться зі збірною китайського Тайпею. Завдання в українців – перемога. І щоб дістатися заповітної мети світового фіналу, потрібно зробити 3 кроки. І мало, і багато. На жаль, поки що нашій команді не допоможе Олександр Долгополов, який відновлюється після травми. Капітан Андрій Медведєв розраховує на лідера Сергія Стаховського, досвідчених Іллю Марченка та Дениса Молчанова, а також на низку перспективних юніорів. Своїх суперників українці знають у профі-турі, грали з ними не раз, і недооцінки не тенісного Тайбею немає. Першим номером Джунгом я грав, мені здається, двічі. Якщо не помиляюсь, останній раз на траві в Ньюпорті, то важко назвати травою. Я програв в 3 сетах, але так, він такий солідний гравець ченджу, тобто в нього є декілька непоганих результатів і в турі. Для того, щоб обіграти Тайпей, треба показати високого рівня тенісу, тому що ніже свого рівня вони теж не грають. Вони грають завжди стабільно, ровно, на рівні якісних челленджерів, і це вже достатньо високий рівень тенісу. Тобто в 3 сетових матчах, я думаю, що буде рівна боротьба, але, звісно, наша зборна України виглядить попривлекательніше. Ну, а українець Артем Далакян візьме участь у всесвітній боксерській суперсерії, якщо організатори включать легку вагову категорію «Флайтвейт» до третього сезону.
Поки що розглядають 4 вагові категорії. Нагадаємо, у першому сезоні суперсерію проводили у вазі Крузервейт, де боксував Усик. Це дозволило українцю зібрати усі пояси і стати абсолютним чемпіоном світу. Для Артема Далакяна участь у суперсерії є цікавою, якщо у ній змагатимуться чемпіони світу за версіями WBC, WBO і IBF. Інших варіантів участі промоутери Артема не бачать. Нагадаємо, 8 лютого у Києві Далакян проведе захист титулу чемпіона світу за версією WBA і наразі завершує тривалий процес підготовки до бою. Якщо суперсерія нам преподнесе такий подарунок, що всі чемпіони світу будуть участвувати, безусловно, ми будемо участвувати в них теж. Это мы не исключение, и наоборот, для нас это проще и договориться со всеми, и поучаствовать в таком престижном турнире. На наразі це все. До зустрічі.